Доброго дня! Запрошую на незвичайний батл, який ще ніхто ніколи не проводив. Тому запрошую підписатися на мій канал YouTube, запрошую відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів та іншого приладдя для плитки. В даний час в Україну почали ввозити масово плитку великогабаритного формату. І я вирішив зібрати всі найпоширеніші плиткорізи, які існують для різу великого формату. Купив аж приблизно біля 10 тисяч гривень плитки великого формату. Зазвичай одна плита з 70% знижкою виходить біля 3 тисяч. Ви розумієте, що кожна плита приблизно коштує від 7 до 15 до 20 тисяч. Тому, звісно, вибір плиткоріза для порізки такого формату, він вирішальний. Як на вас, буду пробувати різати всіми плиткорізами, які є у мене в продажу і в прокаті. А саме, це зовсім новий плиткоріз для великого формату на довжину 3,20, це фікстул. Я їх розташував по зростанню ціни. Він комплектується 2 розламувачами, 3 присостками і каретка. Каретка – принцип ковзання. І ось такі приспособи для мірки. Потім покажу, як вони працюють. Традиційний Ruby Slim Cutter Plus, який комплектується 3 присосками, 4 направляйками. У нього довжина різу може аж 4 метри. Комплектується ось таким потужним розламувачем. Ми подивимося, як працюють не тільки ці розламувачі, а й інші розламувачі, які взагалі існують. Це Ruby, це відома фірма, вона недорога, тому її часто купляють. І, звісно, вона також виконує свою функцію, але ми подивимося, як вона виконує цю функцію. Це зовсім новий батіпав, який з'явився на ринку, також на довжину 3,20. Він комплектується 3 присосками, 2 розламувачами і кареткою, яка їздить на роликах, на підшипниках. Вона також погружна. Крім того, традиційний рейзер, який вже заслуговує на увагу, він вже постачається більше року. У нього особливість та, що каретка їздить зверху і присоски, у них, бачите, тобто вмонтовані всередину. Хоч вони і маленькі, але їх 6 штук. Як на мене, незвичайне рішення. Він комплектується ось такою кареткою, також незвичайною. І ось таким розламувачем. Як вони працюють, ми покажемо. І, звісно, більше і довше всього на ринку це Sigma, яка у мене в прокаті, на довжину 3,20 також. Вона комплектується погружною кареткою, вона погружується 3 присосками і, звісно, виконує свою функцію. Звісно, ціна, чим Sigma, найдорожча з цієї комплектації, але хто кращий, хто гірший, хто виконує свої функції, хто не виконує, зараз ми з вами подивимося. Находник відбувається. Начали? Почекай, не так, я ж розповім. Це ось нова система китайського виробництва фікстул, яку я показував. І зараз ми пробуємо різати кусочки по 5 см, будемо різати всіми. Це найдешевше і подивимося, як вона ріже. Давайте пробувати. Її треба сюди видвигати, мабуть, ближе шину. Присоски тримають? Тримають. Да. Ну і ці не запчастями ламати вже.
принципі, дешево, але ріже. Рівно ріже, в принципі, на ніякої обробки не потрібно. Що ви хочете ще? Хочу прикинути її по лінії. Так она, В принципі, так. проблема. Нема питань. Ми впевнили, що вона ріже. Зараз будемо тестувати Ruby Slim. Перед вами система Ruby Slim Cutter Plus. Так само відрізаємо в мат 6 мм, товщину 5 см, полоску ріжемо. Ширину. Режется приятнее. Звук такой. Более мягкий. Зажмем сюда. Можно отсюда. Хочу зазначити, що використовуються два столи, зібрані разом біхай. Як на мене, прийнятне рішення за невеликі кошти. Є. Один працює, всі решта наблюдають. Нормальный славянский коллектив. Тримай. І що ви скажете? Як воно? Ну, як на мене, також ідеально. Галочка. А? Немає в мене претензій до і система Ruby Slim Cutter по мату 6 мм. Зараз переходимо до більш дорогих. Перед вами нова система Batipad для порізки великого формату. Як на мене, це перші, хто ви побачите, як вона працює. Щось дуже швидко. Тут лапка. Так, ну, Ну там не та ну що там? А ну виходи. Ні, Нормально. нормально. Так, немає в мене претензій до цієї системи. Давайте слідуючу. Чего так? Перед вами прикріз великого формату Raimondi Razor. Ріжемо ту саму плитку, той самий довжини, товщини, ці 6 мм. Її краще не штовхати, хлопці, бо у неї тут присоски, і ці присоски стираються, коли її треба піднімати для переміщення. Це особливість цього плиткорізу. Какой? Ну, ломателя, вот такие будут, сумки такие. Именно такой нормальный. Не, у них есть модный для 20. Она аж задает 20. Ну там поворотом, его можно там типа ломать, боковые, Всё. Ну, на предыдущих. Редко осталась неизменно, а вот сейчас просто, кстати, регулировка.
Все легко і просто, як завжди. Ідеально. Ідеально. Це в нас що? 4 мм? Це 6 мм. Це 6 мм? 6. Висипали. Добренько в сторону, йдемо за слідуючим. Де ми їх складемо? Я так розумію, вони всі дуже просто і запросто справляються. З такою. Перед вами традиційний, який вже довгий час працює, це Sigma Kira Hood. Ріжемо той самий матеріал, тої самої довжини. Куда кусочки не разлетаются, прям все на месте. Це в комплекті таке йде. Только где-то что-то такое надо сделать. Красота, блядь, а он говорит, типа, раскол для него, короче, так говорит, ну, тоже есть. Ну да, я тоже, я не могу, я вот так вот, ну, я не видел. Я не видел. Я сколько слил, вот тут, его нарисовал. Я ну так Ну, я не розумію, чи тут, бачите, Підняли його трошки нерівно, може сильно. Коли ми ламали його, Довести. могли чуть-чуть самою плиткою дати. Думаєте? Да. Да, це тільки так. Можемо ще раз розрізати. Давайте ще раз, бо мені не влаштовує цей результат. А де Ні, була там рука? 7 сантиметрів. Ні, там Та приблизно. Я только согласился. це прекрасно. О, оцей результат мені подобається. Просто ми коли її піднімали, ми вверх і зацепили її. Добренько, ми закінчили. Всі плиткорізи виконали свою справу, всі ідеально. Зараз будемо приступати до більш тяжких завдань. Я сподіваюся, що ми визначимо якогось переможця. Так вони якісь на перекус. Накачали? Для переносу плитки використовуємо систему Shijing. Перевіряємо, що чи це все закручено, все підтягнуто. Ну, що там, накачали манометри всі на зеленому, Аби не було там гідроема, так що можна ставити. Ну давайте. Двох ми піднімемо. Ого! Так. Я прийду вперед. Розгортаємо. Ще. Все. Так, перед вами глянець 6 мм. Це більш складне завдання, ніж було перед цим. І довжина у нього більша, вона 2 метри 70 сантиметрів. Будемо різати традиційно тими системами, які ми і різали. Починаємо з китайця. Перед вами вже довжина 2,70, це вже глянець, це складніше. Товщина 6 мм, ріже фікс-тул, 5 см шириною. Це дуже широко. Он отправляет сейчас рекламку.
Традиційного звука. Хрусь. Я не мішаю вам. Так, впоралась чи Ні. не дуже? Ні, ні, є дефекти. Тут у нас Великий дефект. чуть-чуть. Давайте перерізаємо ще раз. Це не зараховується. Чогось. Кусочок. Не залік. Ну, це складніше буде. А буде ще складніше. Так, присоски тримають нормально. Але глянець, дивно, щоб вони не тримали. Це, можливо, було якесь пошкодження і плитки між тріщина, що вона так пішла. Це буває. Або перекалене місце. Просто чуть-чуть потримав, щоб воно. Це прекрасно. Це залік. Це нормально. Так, фікс тул впорався з завданням. Тепер переходимо до Ruby Slim. А куди ви ці полоски діваєте? Перед вами система Ruby Slim Cutter. Ріжемо довжину 2,70, товщина 6 мм, глянець. Пробуємо. Ну, по відчуттю йде легше набагато. Справа в тому, там тя, а тут коліщата, тут підшипники. Геометрию любил. Очень много. Ви викрутки чи нажимаєте вручну? Ні, виключно. Викрутки. Нажимати можна заховати сили. Да. Ну, деяким дуже подобаються щипці. Ну, тобто кажуть, що ми не можемо інакше. А сейчас, секундочку, подождите. А знаете, я вам расскажу секрет, почему так произошло? А ну, Потому что вы плитку потянули за этот край. Понял? За отрезанный. Ага, отут, да? перезнімаємо. Так. Працює система Ruby Cutter Slim, товщина 6 мм, глянець, італійська плитка довжиною 2,70. Але розламувач застосовуємо, що взагалі китайський. Це ж китайський? Це китайський. Зараз хвилинку принесу. Китайський теж непогано. Да, да, да. Жень, я отъехал, ребята еще там, не знаю, успею или нет сегодня вернуться. Батій пав. Но ребята с вами. Вот. Іде запис?
Да, и по неделе бывает. Є. Стоит там $1000, я думаю, кинуть, а то Є. Тримайте цю тримаю. А я зараз ще тут трошки запущу далі. Подивіться, зараз ми застосували для роботи з системою Ruby Slim Cutter розламувач італійський батіпав. І все як по маслу. Давайте ще раз спробуємо. Ще одну полосочку. Там по соседям подбирали. Типа, ну, что нам делать? Сказали, что подбирал одну бойко там другому, типа, давай он это не с тобой. Ну, ты ну, типа, на тома. Ну, нам 2 раза дороже стоит. Ну, так, мы надо все-таки на чердак. Ну, я же решаю, как пойдем, убирать на типа, вот, у машины. Я Там тримаю. тоже там понабирал таких трений, там, вот, стол, который там делал, там интуитивно. Потом тоже, блин, видите, Так, висновок. Шикарно працює Ruby Slim Cutter, але розламувач треба викинути. Вообще. Тобто із-за нього ми чуть його не зняли з змагань. Але ну, чисто случайно застосували інший розламувач, який, ну, так як і решта плиткорізів, він нормально ріже. Тому до Ruby претензія в розламувачі. Доброго дня. Я звернувся з претензією до постачальника по некоректній роботі розламувача Ruby. І отримав деякі рекомендації, які зараз спробую їх в житті. Що рекомендують? Перше, рекомендують це змастити цей механізм, щоб він плавно рухався. Друге, це не спішити, треба потихеньку повертати. Третє, що саме головне, коли ви закручуєте, ви маєте потихеньку піджимати і чувствуєте рукою піджим. Чому Ruby зробив з піджиманням, мені складно сказати, але без піджимання працює батіпав, це найкращий, який проявився в батлі, без піджимання Sigma, без піджимання Raymondi, навіть китаєць без піджимання. Але є, ну це шеджинговський розламувач, маленький, дешевий, але з піджиманням працюють манталіти. Це виріб дуже схожий на манталіт. Постачається в Україну з торговою маркою Fixtool. Ну, це інша тема по розламувачам, про них я пізніше розповім. А зараз спробуємо різати і ламати цим розламувачем. Переверни. Уважно ви підсовуєте плитку всю, ні в коїм разі за це не треба підтягувати. Підтягнули, впевнили, що вона вийшла, свобідно висіла, і тоді беремо розламувач і спробуємо ламати. Рівно посередині мітка має бути і потихеньку крутимо. І потихеньку піджимаємо, рукою піджимаємо. До тріску. Не треба далі продовжувати. Давайте з іншої сторони. Так само крутимо до тріску. Коли тріснуло з іншої сторони, можемо трохи розширити тріщину з першої сторони. Так, рукою, щоб вона далі пішла.
тріщина пішла, і навіть видно. Тепер те саме треба зробити з цієї сторони. Головне нікуди не бігти. Не спішіть. Поспішив, поламав плитку, а плитка коштує величезні кошти. От пішла. Ну, я думаю, що достатньо вже. Що можна вже, звісно, краще ламати цю плитку двом. Чим більше рук, тим краще відламатися. Але будемо пробувати, щоб я сам зламав її. Так, вона зламалася. Як на мене, ідеально. Що я хочу вам відповісти? Все ж таки він працює. Можливо, трошки гірше, ніж інакші, але до нього треба призвичаїтись, як і до всієї іншої техніки. Але в зв'язку з цим я буду з ним давати безкоштовно ось такий розламувач. Якщо я буду продавати Ruby Slim Cutter Plus. Так що звертайтесь до мене, це буде найкраща пропозиція. Та і Ruby, та й вся інша техніка, вона працює. Головне, треба знайти до неї підход. Дякую постачальнику, що він роз'яснив принцип роботи розламувача. Перед вами плиткоріз Батіпав на великий формат. Ріжемо плитку товщиною 6 мм глянець. Давайте пробуємо, як він буде працювати. Я йому говорив, Треба штовхати? Там не треба. Заберите для шліфовки бетону. я і в мене сказав, Дуже швидко працює, я не розумію. Так швидко. Из-за того, что виток может быть большой виток, Віток вийшов. да, и выходит, ты только крутнула, оно уже Але по ж- факту подняло ее. Ну, просто фантастика. Один поламав. Так, залік. Досить швидко, досить просто. Ну, на то він і Батіпав. Я так розумію, переходимо до Сігми. Тепер перед вами Раймонді Рейзер. Ріжемо той самий керамограніт товщиною 5 мм, 6 мм глянець. Давайте пробувати Раймонді. Ширина 5 см. Ширина полоски 5 см. Звук такий незвичайний. Потому что его прогрызло. попиляв вже там. Грубо взять, если потом заказать технику, и купить уже Дело в том, что здесь же у них свой код обычно, Є. а у нас тут продается Я тримаю. килограмма номер. А у нас 2 килограмма номер. И, ну, короче говоря, а вот такой авторский код, его практически нет. Ну, це основне, що зробити. Є роздути, цепочка така, а важить 2. Их можно делать, но Ні, ми це саме робили. Десь по секції. Так, я так розумію, Прекрасно. невеличкий дефект. Але є. Дуже невеличкий. Але все ж таки італієць запросто впорався. Тепер переходимо до Сігми. Це перед вами Sigma Kiracut. Ріжемо керамограніт товщиною 6 мм, ширина 5 см. Це класика жанру, він виглядає найміцнішим зі всіх, чим ми різали. Подивимося, як він працює.
присоски такі, що не хочуть. Тоже нагиб, крайний, поставить, и нагиб, Ну, а ближче Є? не, я за один говорю, а там крайний, барак, там під неї, поставити когда они два вот так вот. Немає претензій, немає ніяких дефектів. Так, ми закінчили з порізкою глянця 6-мм. Переходимо до порізки матової плитки також на 6 мм. Мені хочеться і мат порізати 6-мм. Хочу все ж таки подивитися, як працює рубі. Ну, це один з найпоширеніших і наймасовіших тут порізів. Подивимося, як він на маті 6-мм працює, італійському. Перед вами плитка Італія, довжина 2,70, товщина 6 мм. Ріжемо системою Fix Tool. Матова, так. Сподіваюсь, що вона буде гарно різати. Ну, як воно йде? Легко, коротко? Каретка йде, ну, тугіше, ніж всі остальні. Не зрозумів, чого воно не відривається. Розламувач непоганий. Я б сказав, навіть дуже хороший. Ну, працює, це саме головне. Все, за першим разом виконав і пішов відпочивати плитку різ. Китаєць це працює. Але треба слідкувати уважно, щоб не попав в бруд. Як Да, тільки я думаю, бруд попаде, воно буде підклинювати і він втратить свою роботу. Тому кожен раз, ну ми тут немає у нас такого бруду, ми не чистимо, але в принципі На треба будівництві чистити. буде- На будівництві так, буде складніше. Там. Перед вами система Ruby Slim Cutter. На довжину різу 2,70 будемо плитку різати. Плитка товщиною 6 мм, матова, довжиною 2,70. Вже навчені опитом, досвідом будемо застосовувати інакший розламувач, не рубівський, не оригінальний. Ну, я думаю, що з цією плиткою і рубівський. Ну, вже не будемо ризикувати. Я взагалі чуть її не зняв. Нагадую, що використовуються два стули разом зібрані дихай. Особливість вони повністю алюмінієві. Особливість, що кожна рейка має своє з'єднання, тримаю. Ого. Бо ми вже її коцнемо зараз. Це дуже швидкий розламувач. Це розламувач, всім розламувачам? Та да, мені більше всього подобається. Немає в мене дефект, ідеальний різ. Все, Рубі відпрацював. Дякую батіпавочному розламувачу. Перед вами батіпав для різу великого формату. Плитка ріжем 2,70, товщина 6 мм, ширина полоски 5 см. Ну, я думаю, що вона матова, я не думаю, що будуть якісь питання по різці. Давай, Володя, пробуємо. Есть он спецификом даже. Ну, давайте, короче, да, нет.
Ну, а тут, в принципі, ну, хтось колись хороший робить. Кидають, типа так. Як ви говорите, всіх На всякий случай тримаю, бо тут так швидко все робиться. то до венделю Пішло. Бачите, ну, розламувати просто. Так, фантастично. І вони ж тільки його випустили. А розламувач окремо десь є, ну, щоб його окремо. Він йде в комплект. Так, ну дуже легко і просто він виконав своє завдання. Ми навіть не встигли і зрозуміти, тому переходимо до Сігми. Перед вами Сігма, ріжемо 6-мм мат довжиною 2,70, полоска 5 см. Плитка керамограніт. С одной стороны, да, с другой надломать. Вот грубо сказать. Ну, кажется, Ми не помню ревізор, не помню, там раніше не було тих естетів, що все хлам. Був тільки ревізор, там. Не помню, як вони мене розлетіли. Бачу, тільки запускаю далі. На ось. Туди-сюди. Надо было просто, ну что обрезать, просто подрезать, ну, край плитки, заполировать и кинуть, все, последняя плитка. Все, ідеал. Я, Тепер переходимо до більш складної плитки керамограніту товщиною 8 мм. Знову фікстул, знову плитка, але вже 8 мм. Глянець, ширина 5 см. Тугенько йде. Ну, вони більше до стекла. А тут ж за счет великого алмазу, алмаз торчить великий, і за счет оборотів він охлаждається, що не треба води. Ну, цепляється в воду. Ну, і так швидко співає. ну, мы тоже, ну, не будем говорить, что брали плитку, ну, там, зататку, мы, там, провода рубали. Просто так здесь какая-то, то есть дырку різу нормально. Просто, блин, сліпує. Тут, ну, тут може бути через те, що тут силікон нанесений. Але А кого потім не нанесли? просто Мгм. треба розточити дирку. Ну, його треба було зняти. Силікон нереально зняти. Так він і тут нанесли. Він то нанесений, але ну, це може бути позиція. Давай ще. Бачите? Бачу. Бачите? Бачу. А нічого страшного, він не впливає на розлом. Мені просто інтересно було побачити фільм ролі на последній випла. Давай ще різ. 5 см. Тобто, та там на фільм ролі. Ідентично, таке поставили пластиночку, і звідти подається так. Ну, блин, не представляєш? Я всім розповідаю, що 8 мм це практично межа для коректної роботи таких плиткорізів. Нічого ніякого така. Тому не треба дивуватися, не треба брати систему, яка ріже за допомогою болгарки і різати, якщо більше 80 мм. Може акумулятор. Возьми і на кнопки акумулятор будете їх стирати. Ні, ну це не можна. Подачі води. Ну вона типа на полу літає. Ну, там презенти, Да, обклеїли цю квартиру без ні, ну якщо ти на столі робиш презент, кажеш, підвішуєш за края, навіть як ти готуєш. Презент, так? Ножком прикинь. Плюс, ну, а ти ще виріс там бриллианта під конусом, ще там 20-ку стоїть. И ведро 10. Відро 10. Ти заробив 5. А ручка до відра. Все, зачот, він нормально Зачот. поламав. Ну там через силікон, я думаю. Можливо, так.
Ну, в принципі, претензій немає. Звертаю вашу увагу, ми ось тут вже, бачите, ось вичищаємо пил. І тому для великого виробництва це, звісно, ніхто там не буде слідкувати за цим пилом і витирати. А для індивідуального використання, як на мене, доволі нормальний цей варіант. Це вже керамограніт товщиною 8 мм, глянець, ріжемо системою Ruby Slim Cutter, довжина біля 2,5 метра. Вижимається і вона і треба було так передивлятися, бо він дві плити, з них не подивився, верхній стіл, Нагадую, що стол застосовую Біхай, а система розламувач це Батіпавс. Там же слава, подмічав до отдільного не. Ну, ще гусі такого, ну, вниз я обрізав, а коли постирав углі, переходити, і коли треба ламати, ну, тут перейшов і рисую. Ну, наприклад, кожна плітка от, на 2-3 части. І тут 45-й, ну, края то сходить. Так, нема претензій, за одним разом він впорався з різом 8 мм глянця. Це складне завдання. Так, слідуючий Раймонді. Перед вами Батіпав, товщина плитки 8 мм, глянець, довжина 2,50, ширина 5 см. Вона працює також. Ну, блин, на роботі була 14 нарядна плитка, я йому говорю, одну плитку був наверх, з якої не мало два. Квадрат ровний, блин, а друга отак. Ні в коїм разі не можна підтягувати за кінці. Сидіть полірувати і все теж. Шикарний від. Він вже відрізав навіть з одної сторони. І без дефектів. І без жодного дефекту. Просто стріла, немає в мене ніяких претензій. Та, італійці, що там казати. Дуже ні, ну згоден. Він самий швидкий. Розламувач. Це Батіпав. Який Батіпав? Це Раймонді, Рейзер. Ріжемо керамограніт товщиною 8 мм, глянець. Ширина 5 см. Каретка тут. Я говорю, ну, пас, Треба піднімати, щоб не стерлися присоски, бо тут присоски вмонтовані. А вони не міняються? Напевно, міняються, звісно, міняються, але це складна тема. Це час. напевно, дело квартиру на ревітовані. Там всі дуже, ну, дивіться, ну, там ходить, Опа. Шикарний від. Пісня. Та я вже одною рукою Так. таку плитку ріжу. Хоч плитка і дорога, але не треба її боятися. Вона все ж таки ріжеться без питань, правда? Перед вами Sigma, Керакут Різ, товщина 8 мм, довжина 2,50, ширина 5 см, глянець. Розтягувати. Що ти там дивишся? Не понять. Виходить булька. Так, я вже тримаю, на всякий випадок. І отак. Бах! Вони дивляться на того Оля. Що ти там дивишся? Не розумієш. Чтобы ее положить. Ну да. Знаешь? То есть на малое ты там хоть пишешь, ну там отвертишься. Поэтому, ребят, либо
Так, Сігма також впоралась. Всі виконали свої завдання. Немає в мене до кожного питань. Тепер ми переходимо ще до складніших завдань. Люди, купляючи системи по великому габаритній плитці, хочуть перевірити і хочуть, щоб вони різали не тільки великий формат, там 2,50, 3 метри, а ще і стандартний формат на 1,20 м. Зараз всі плиткорізи будемо пробувати, як вони впораються з цим завданням. Стандартна плитка на 1,20 м, товщиною 9 мм, будемо пробувати її різати. Це у нас працює фікстул. Тут досить незручно, тому що треба використовувати дві палки. В деяких плиткорізах можна обходитись одною палкою, але в принципі він для цього не створений. Пішла? Ні. Ну це нормальне явище. Він для цього не призначений, але спроба була. Зараз переходимо до Ruby Slim Cutter. Різ плитки стандартної 1,20 на 60 м пробував виконувати не по призначенню плиткорізом Ruby. Товщина цієї плитки 9 мм глянець. Ні. За край не можна тягнути. Ні? Ні, лопнув. Лопнув. Типа тихенько. Дуже тихо лопнув. Може одночасно з двох сторін пробувати? Ламать? Угу. Давай з двох сторін. Було б хорошо нажимні, такі як в Рубі або в Монталіті. Ще. Давай десь. Губами. Знімати? Да. Так, Ruby Slim Cutter вдалося зламати цю плитку. Це батіпав для великого формату. Також ріжемо неприродню ту саму плитку товщиною 9 мм глянець. Тут зручніше, тому що рама вистачає, щоб її поставити одну, а не дві стикувати. Як вийде, зараз подивимося. Тут тріснули нормально.
Так, впорався Батіпав з такою плиткою. Вже. Що тут цікаво в цьому плиткорізі, тут можна і з цієї сторони різати, і з цієї сторони. Такого ще ні в якого немає. Дуже, як на мене, зручно. І звісно, присоски вони всередині, також є деякі моменти. Ну, давай подивимося, як він працює. Товщина 9 мм, глянець, різ шириною 5 см. Ширше. Вот очень. Ну, в принципі, впоралося, але тут є невеличкий дефект. Але це не критично. Але, в принципі, залік. Різ керамограніту товщиною 9 мм, глянець, стандартна плитка 1,20 на 60 м. Останній плиткоріз, який виконує цю функцію, це Sigma. В принципі, всі плиткорізи впорались з цим завданням. А там трошки за резинку, а так. Ось оцей розламуючий, це в комплекті йде таке. Це за слабий, напевно, розламуєш, ні? Слабенький розламуєш такої плитки? Ні, він до 6 мм буде. На той синій. Та давай іншим. Не здіватися не слабовато. Розламувач від Батіпав більше всього сподобався майстрам. Дуже швидко, дуже якісно працює. Все. Що хочу подитожити. Всі плиткорізи, які у нас були, всі, крім першого, виконали завдання, яке, в принципі, не можна робити. Але із-за відсутності у людей грошей, люди хочуть купляти плиткорізи на всі случаї життя. І, в принципі, система по великогабаритної плитки різуть. Глянцева плитка, вона завжди складніша. Тому матова, вона навіть ще простіше буде різати. Ми побачили, що всі розламувачі працюють коректно, крім рубівського. Але розламувач це можна купляти додатково. У рубі там в комплекті ще можна попросити щипці, які раніше були, можливо, вони коректніше працюють. Можливо, ми щось не впоралися з цим розламувачем, можливо, там пластик треба зняти або ще якісь дії виконувати, але він чомусь некоректно у нас працював. Все решта, сігмовський розламувач, він доволі заслабий для товстого керамограніту. Напевно, треба для таких речей купляти розламувач Sigma 41D. Всі решта показали собі достойно, тому переможців немає.
Я сподіваюся, що ви побачили, що плитку великогабарита легко досить різати, але треба мати і стіл, треба мати і систему по переносу, треба і мати обладнання по порізці, і, звісно, треба мати вправні руки. Запрошую приєднатися до найкращої у світі групи плиточників Viber. Вона закрита. Мені треба написати, щоб я додав. Крім того, запрошую підписатися на мій канал YouTube. З вами були найкращі плиточники в країні. Всього найкращого. Звертайтесь. Хочу показати, що ми нарізали і чим ми різали. Ось цей керамограніт, який ми нарізали. Ось плиткорізи, які працювали, деякі ми вже сховали, деякі ще присутні. От, вроді, все. Звертайтесь, буду радий допомогти в всіх питаннях, пов'язаних з плиткорізами. Хлопцям, величезна вам подяка. Без вас...